Перед початком забігу тернополянка Наталя Тяжола провела розминку. Жінка розповідає, сьогодні бігтиме дистанцію разом з донькою. Розминку проводили дуже динамічно, тому що такі погодні умови, що щось таке дуже повільне робити, немає сенсу. Швидку, динамічно, весело, під веселу новорічну музичку, для того, щоб вже розпочати наш забіг. Учасники стартували біля центрального причалу. Два, один, рош! І ми в костюмі слона біжить 42-річна Наталя Чекирда. Жінка розповідає, цей костюм для неї обрали діти. Каже, у костюмованих забігах її родина участь бере щороку. Немає різниці, чи сніг, чи літо, чи весна. Ми завжди приймаємо участь, нас незалежно, яка пора року. Учасники бігли 5 кілометрів Тернопільською набережною. Серед чоловіків першим дистанцію подолав Михайло Гуранін. Розповідає, бігом займається 4 роки. Костюм я не підбирав, у мене тільки один елемент. Він, до речі, з минулорічного Сантарану, наскільки... з забігу Святих Миколаїв, бо Сантаран минулого року не відбувся, альтернатива була забіг Святих Миколаїв. Я тренуюсь постійно, якоїсь спеціальної підготовки прямо під цей старт не було. Тільки минулого тижня в аналогічному заході брав участь, там було 6,5 кілометрів, також вдалося взяти перше місце. Серед жінок перше місце посіла 15-річна хмельничанка Олена Шураєва. Дівчина каже, бігом займається 5 років. Я дуже сильно люблю бігати з дорослими, більше надихає бігати з дорослими, з дітьми. Вони більше підтягують, більше дають практику, розуміти, як бігти і результати. Організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, костюмовані забіги у Тернополі організовують щороку. Участь у них беруть люди з різних областей України. Мета забігу – це провести рік фаново, спортивно і бігаючи, тому що в нас є громадські організації, об'єднання, які бігунів, які люблять біг і біжать цілорічно і взимку, і влітку, і восени, і весною. Для них немає перешкоди. І от такий от день святковий, ми вирішили зробити Сантаран. Немає вікових обмежень. Єдині були умови – це те, щоб людина була фізично підготовлена, тому що біг взимку, він вимагає певної фізичної підготовки і легеневої, і серцево-судинної системи, і бігти по снігу теж важче, ніж влітку. Леся Придоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.